Два місяці під вартою із правом внесення застави. Такий запобіжний захід Вищий антикорупційний суд обрав голові Тернопільської облради Михайлові Головку. На початку тижня його та двох заступників очільника Тернопільської ОВА затримали НАБУ і САП. За даними слідства, посадовці вимагали у бізнесмена-волонтера понад 2 мільйони гривень. За що, усі деталі корупційної справи розповість Марина Смолова. Два місяці під вартою або застава у розмірі понад 805 тисяч гривень. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд голові Тернопільської обласної ради Михайлу Головку. За даними слідства, посадовці вимагали понад 2 мільйони гривень у підприємця-волонтера. У кабінеті голови Тернопільської облради правоохоронці провели обшук і знайшли вибухонебезпечні предмети. Що це? Чи це боєприпаси, чи вибухівка, це покаже експертиза. Дійсно, така реєстрація була. Попередня кваліфікація – підкуп особи, яка надає публічні послуги. За це колишньому депутату загрожує позбавлення волі на срок від 8 до 12 років. Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.